Михайло Васильович, як виникла ідея ось це створити? Ви повинні знати, є публічні люди, а є не публічні. А це дуже цікаво, тому що ви своїми творами артисти, стали публічні. Артисти публічні, так. Їм потрібен глядач. Живопис, ну, художники, скажімо так. Це люди не публічні. Я можу, тут хай толпи ходять, я можу собі працювати, я не звертати увагу. І мені ніхто ніколи не заважає. Ну, а ідея, ну так ідея. Оте за одне чіпляється. Ну, красиво, молодець. Вони дуже у вас реалістичні. Дуже реалістичні. Так як я ніколи їх не бачила, то вони для мене виглядають дуже реалістично. Я ніхто не бачив. Не знаєш, всі... якими вони були. Ну, тепер з вашої. А як звати маленького? Ще ніяк не звати. Це в нас була аварія, поки я робив великого. А в нас же як? До чогось приурочили. Вал до 1 вересня. Тут стояв тільки металевий каркас з проволоки. Дали мені помічників. Вони зараз все зроблять. А вони всередині порожні. Мені потрібно було зробити якусь експресію. Тобто ця частина мала бути пустою, а хвіст повнотілим, важким, урівноважено. Вони взяли, накидали сюди бетон, підняли, зробили подпорку. Ну, вже сховати подпорку, то вирішили. Народився маленький. Так. Да. Ну, молодець, ну гарно. Ну, це такий сюжет, що ніби оцей захищає свого і пошкодить того. Все це, по-любому, це все ж імітація. Ну, все одно це приємно. Навіть портрет чийсь робити.